В Україні офіційно стартував виборчий процес. На виборах до місцевих рад призначених на 25 жовтня. 6 вересня – останній день, коли політичні сили мають часу, аби заявити про свою участь у цьогорічних виборах. Про особливості виборчої кампанії 2020 розпитаємо у Валентина Малиновського, доктор політичних наук і професор ЛНТУ і консультанта з юридичних питань Асоціації міст України на зв'язку зі студією. Валентина Ярославовичу, доброго дня вам! Доброго дня. Отже, хочу вашу оцінку почути з приводу актуальності цієї виборчої кампанії, ну і відповідно місцевих виборів 2020. Так, вересня розпочався виборчий процес, який згідно виборчого кодексу розпочинається за 50 днів. Виборчий процес складається з декількох етапів. Перший етап – це утворення багатомандатних виборчих округів, утворення виборчих дільниць, складання списку виборців, висунення кандидатів, власне, проведення агітації, саме голосування і підрахунок голосів. Усі ці етапи вже сьогодні офіційно стартували і надіємося, що 25 жовтня в нас в Україні і в Волинській області вибори відбудуться. Як ви вважаєте, Валентине Ярославовичу, чи буде між ким обирати? Бо, власне, поки, я би сказала, немає аж такого відчуття пожвавлення з боку політичних сил щодо участі у цьогорічних виборах. Ну, власне кажучи, окремі заявили своїх кандидатів на посаду міських голів, голів селищних рад, зокрема вже ми знаємо декількох кандидатів депутати Луцької, на посаду Луцького міського голови, але так як ще не розпочався процес висунення кандидатів офіційно, він розпочнеться з 15 вересня, то зрозуміло, ще, скажімо, все це неофіційно, і з 15 вересня ми вже будемо знати, бачити і кандидатів депутати, кандидатів на посаду голів, а також будемо бачити вже ті політичні партії, які будуть брати участь в виборах до тих громад, які нараховують більше 10 тисяч населення, 10 тисяч виборців, а також до 4 районних рад і Волинської обласної. Скажу відразу, що ці вибори місцеві передбачають на Волині вибори до 54 об'єднаних територіальних громад. Далі, тобто будуть обрати виборці і голів цих громад, і депутатів. Вибори до 4 районних рад – Луцької, Ковальської, Володимир-Волинської і Камінь-Каширської, а також депутатів Волинської обласної ради. Тобто будуть переобрані всі органи місцевого самоврядування у відповідності до нового територіального устрою, який затверджений постановами Верховної Ради України. Постанови Верховної Ради України. Валентине Ярославовичу, скажіть, будь ласка, ось на цьому старті, як ви вважаєте, чи повністю усе зрозуміло в правилах гри оцього виборчого процесу? Я маю на увазі, що? Бо іще напередодні Верховна Рада намагалася внести якісь певні зміни і у виборчий кодекс у тім числі. І ну, повністю той законопроект він був відхилений. Ми пам'ятаємо, якщо ви відстежували засідання Верховної Ради, то ви бачили, тричі голосували, нічого не вийшло і законопроект відхилили. То в будь-якому разі, якщо депутати намагалися це зробити, це означає, що щось іще не зрозуміло? Є якісь проблеми для учасників виборчого процесу? Ну, справа в тому, що намагалися внести норму, яка давала можливість, дозволяла паралельно з місцевими виборами ще проводити певні опитування, які влада могла в принципі, вирішувати певні свої питання. І так як ця норма ніколи в Україні не діяла, то це викликало певний супротив, адже можна було якісь протягнути питання, які потім можна було на основі яких приймати якісь рішення парламентом, які б суперечили національним інтересам України. Тому ці норми не пройшли, ця пропозиція не пройшла. Але якщо говорити в цілому за Виборчий кодекс України, то ми пам'ятаємо, що він був прийнятий в грудні місяці, а вже в липні до нього були внесені суттєві корективи, зокрема, які стосувалися і грошової застави, яка суттєво була зменшена, і ще окремих питань. Але в цілому цей кодекс дозволяє провести вибори
Хоча, зрозуміло, є окремі такі новації, які раніше не застосовувалися в українському законодавстві, і зрозуміло, що вони будуть проходити апробацію на цих виборах. Тому багато норм таких, що раніше ми ще не проходили, тому будемо проходити всі разом і члени виборчих комісій, і політичні партії, і кандидати, і виборці в тому числі, тому що виборчий бюлетень також буде абсолютно новий для виборця. Тому я би всім порадив детально ознайомитися з правилами, як заповнювати хоча б виборчий бюлетень, тому що це важливо, щоб не помилитися і голос не втратив силу кожного виборця. Ось, а також по максимуму ознайомитися з тими кандидатами, програмами політичних партій, щоб ви вибрали достойних кандидатів, адже від вашого вибору, шановні волиняни, буде залежати ми на найближчі 5 років, як будуть розвиватися ваші територіальні громади, або вони не будуть розвиватися. Все залежить від вашого вибору, від нашого вибору. Тому то я теж виборець. Спасибі. Спасибі вам за коментар, спасибі за інформацію. Розмовляли ми із Валентином Малиновським, доктор політичних наук, професор ЛНТУ і консультант з юридичних питань Асоціації міст України. На зв'язку був з нами зі студією. Ось говорили ми про актуальність виборів прийдешніх, які призначені на 25 жовтня, і про особливості виборчої кампанії 2020. Тим часом продовжуємо випуск.